Організатори Самарфесту нарікають, дніпровці переважно навіть не здогадуються, що визначні історичні пам'ятки є зовсім поруч, неподалік від нашого міста, ба навіть на його території, по нашому опитуванню: 90% людей поняття не мають про те, що ми маємо таку перлину світового значення у себе прямо на території міста. Самар Дніпрофест він робить те, чого не робилося до цього. А саме він створює ментальне відчуття дніпропетровців, дніпровців про те, що вони живуть на старовинній землі, яка бачила багато різних народів, завойовників, От, але зрештою життя тут бояло завжди. І, зокрема, на цій фортеці і місті Стара Самар. До місця проведення фесту можна дістатися різними способами. Голова Дніпровської асоціації екстремальних видів спорту, зокрема, радить усім бажаючим сісти на двоколісні і приєднатися до велопробігу. Старт фестивальний причал міста Дніпра. Фініш, містечко Стара Самар. Приглашаємо всіх желаючих до велопробігу. Всі у кого є велосипеди, можуть приехать к 10 часам на фестивальный причал. У кого нет велосипеда, могут взять его в прокат. А здесь также будет организована большая спортивная э, программа для... Всіх возрастов для взрослої, для дітей, як для любителів, так і для людей, які займаються спортом. Наразі відбуваються останні приготування до прийому гостей. Організатори обіцяють велику розважальну програму. Тут і конкурс вишиванок, і виступи Олега Скрипки та братів Капранових, і спортивні змагання, і бої середньовічних лицарів. Давнє козацьке місто, Стара Самар і Богородицька фортеця чекають на охочих відвідати фестиваль, відзначити день народження міста і познайомитись з давньою історією рідного краю. Вхід вільний. Крилобережний Максим Бодриченко, Новини 9 каналу.